Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Рік тому говорили про 2-3 дні, тепер говорять про переможця у війні не буде. Чи варто вірити новим прогнозам американської розвідки? Чому вже восени країна-окупантка може почати нову хвилю ракетного терору? Чи вдається окупантам просунутися у Бахмуті? І який план максимум на контрнаступ мають колишні айтівці, а тепер снайпери ЗСУ? Дивіться хроніку подій 414-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Раніше очікували падіння Києва за 2-3 дні і програшу України за 2-3 тижні. А тепер говорять про війну на кілька років, в якій не виграє ніхто. Видання Washington Post повідомляє, згідно із ймовірно злитими в мережу таємними документами США, американська розвідка передбачає, що навіть у разі деокупації значних територій переговорів про капітуляцію Росії в 2023 році чекати не варто. Тож патова ситуація, в якій перемогу не здобуде ані Київ, ані Москва, це найбільш реальний сценарій, який буцімто прогнозують спецслужби США. Очікувана реакція Офісу президента України. Такий розвиток подій припаде до вподоби і Росії, і псевдомиротворцям, і іншим потенційним агресорам. Але є рішення. Треба, цитата, більше зосередитись на потребах України. Далекобійні ракети і авіація чудово підвищують оптимістичність метеопрогнозу. Але поки що з літаків лише нові домовленості Польщі та Німеччини про постачання ще однієї партії радянських Міг-29. А ворог натомість, можливо, вже за кілька місяців отримає ракетне посилення і з новими силами почне обстрілювати українські міста. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Слід зазначити, що за наявними даними в червні цього року Російська Федерація планує розпочати серійне виробництво стратегічних крилатих ракет повітряного базування типу Х-50, що дасть змогу Кремлю восени активізувати ракетні удари по території нашої країни. Менше ворогів, менше шансів, що вони зможуть зробити бодай щось. Минулої доби не дочекаються ні осені, ані літа. Ще понад 5000 окупантів. Знищено ще 10 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 1 систему протиповітряної оборони. Підбито ще 5 безпілотників. Замовкли двигуни ще у 7 одиниць автомобільної техніки та в одиниці спецтехніки росіян. Загарбники не припиняють спроб повністю захопити територію Бахмуту і просуватися в центральній частині міста. Лише за 2 останні тижні ворог втратив там убитими та пораненими 4,5 тисячі окупантів, повідомляють у Генштабі. Щодоби до 500 штурмів, понад 5000 обстрілів з усіх видів озброєння. Який підсумок для ворога? Попри те, що у Бахмуті ворог сконцентрував найпрофесійніші свої підрозділи – це і вагнерівці, і десантно-штурмові загони, і спецпризначенці. Росіяни не можуть досягти там своєї цілі, тобто взяти під повний контроль Бахмут. І пекло, яке щодня відбувається у Бахмуті, добре відчувають і селища та містечка довкола. Часів Яр щодня отримує нові шрами війни. Зруйновані будівлі, посічені уламками снарядів стіни. Ті мешканці, які досі не виїхали з-під ворожого вогню, розповідають, як це – щодня жити під смертельною загрозою. Раніше було, там стріляють, потім день не стріляють, а зараз от, постійно стріляють і стріляють, то ближче, то далі. Ну там, бачили, там яма яка. Отож прильоти, як почали це підвали чи що вони тут шурувати, так стеклом повилітали всі. А трохи далі від Часового Яру, там, де не прилітають російські снаряди, триває вишкіл мовчазних захисників. На полігоні працюють українські снайпери. Тепер їхня робота – це здебільшого нічне полювання. Адже є і тепловізори, і пристріляні гвинтівки. І попри те, що робоча дистанція до окупантів – це вже звичний кілометр, результати їхньої кропіткої роботи щодня з'являються у статистиці Генштабу. Як у снайпера Сергія, який раніше був звичайним запорізьким працівником IT. Каже, як і всі, вони чекають на гарну погоду. Адже подальший план їм вже давно зрозумілий. Дуже забагато грязі, глина, вона липка і
дуже тяжко йти, і техніка не може пройти. Зараз починається зелень. Коли буде зелень, легше йти в атаку. Тебе видно не так здалеку, то ти можеш підкрастися поближче і потім вже нападати на супротивника. Я маю надію, що наступний місяць або два ми таки двинемось вперед. І, може, і Донецьк звільнимо, хто знає. Олексій Пасак, 5 канал.